Центр масової вакцинації населення від COVID-19 відкривається цими вихідними в Кропивницькому. Всіх охочих там щеплять у порядку живої черги з 9 до 15 години. Пріоритет надається тим, хто зареєструвався в додатку «Дія», людям старше 60 років та громадянам із груп ризику. Із собою охочим зробити щеплення слід мати паспорт. Вакцинуватимуть кропивничан 3 медичні бригади. Для використання лікарям надали більше 1000 доз китайської вакцини CoronaVac. На сьогоднішній день ми бачимо більшу прихильність до вакцинації, ніж була на початку вакцинальної кампанії. Сьогодні в області достатньо всіх видів вакцин. Фактично ми завершили відповідно до плану дій по етапам вакцинації відповідні контингенти. І нагальна потреба залучити людей, які записалися в додатку «Дія», і поступово ми починаємо їх залучати саме до масової вакцинації. Крім того, всіх бажаючих теж можемо залучити. Зазначу, нині на Кіровоградщині від коронавірусу вже вакцинувались близько 35 тисяч людей. З них препаратом CoronaVac понад 5 тисяч громадян.